закріпить і зробити розминку. А розминка буде незвичайна, тому що проведе її завтрашній уроки. Тож слухайте уважно і повторюйте. Розходимося по групах. Розходимося на полосі. Розходимося. Почали. Відбираємо,
Все зрозуміло.
Thank you.
зробити, дружби з дітьми я всіма здогадалась я. Пішимо, ниряємо в тунель, пустимо в тунель, стаємо з ним побіжим і наступний біжим. Хорошо?
Раз. Леша, зловишь два раза. Леша, два. Все, Антон. Настя. І щоб Дід Мороз вам подарив ті подарунки, які ви написали йому у листі.
Зрозуміло? А тепер, шановні батьки, ось сьогодні, з сьогоднішнього дня в нас розпочалися різдвяні канікули до 9 січня. 9 січня по вівторок і пішли по тому же графіку. З 5 до полсідьмого. Хорошо, щоб ви знали. А тепер іще велике прохання. Грамоти випишуться дітям. Тільки ви вдома впишете правильно фамілію, ім'я своєї дитини. Добре? Там все роздруковано, за яке місце все. А ви вдома впишете фамілію своєї дитини. Добре? Домовились? Хорошо. Пошикувалися. Синя команда для нагородження. Отут стоїмо. Зелені тут стоїмо. Червоні тут стаємо, жовті тут стаємо, стаємо в колонах. Віка, значить, стаємо, Віка, стаємо. Старші, так, ви чути стаємо, давай старші. Колони, раз, де колони, колони. Раз, отут. Стали, розвернулись у мене лицем. Настя, яка біда, сюди всі за нас. Паровозик. Гоша, яка біда. Давайте от на ту лінію, тоді вам буде так значення. Дивіться, лінія. Куди не йдеш?